не знает. Миша, кажу, було теж ранення його, то ми його трошки ставимо на ногу. Він взагалі не міг стати на ногу, це вже на ногу починає ставати після поранення. Олександр Васильович. І під час бомбардування був ранений дуже сильно в ногу. Наші спеціалісти привели його до нас в зооцентр, так як у нас є утримання тварин, і ми зараз його лікуємо. І ви самі бачите, що вже кінь стає на 4 кінцівки. Кінний клуб, так як їх було обстріляно, то дуже багато коней просто бігали по полям. От, а зараз приводять з різними травмами, в основному з осколковими. Так, стій. Стій. Збільшити градус ноги. Ну, це буде, побачив, Саш. Ні-ні, це поле. Гет, вмикає. На. Це на полях між Бучею і Німішаєво. Сахар, морковку, яблуко. Дай ножиці. Вечерок, краще притримайте. Все, стій, друже, стій. Все, спокій. Давай. Саш, пішли, Саш, на воду. Ну, психіка порушена у тварин дуже сильно. Раніше такого не замічали за день. Молодець. Так, да, тобі за лікування. Тобі. Хороший. Не балуйся, не балуйся. Тихо, не шалі. Все, так.